Мої найщиріші вітання. На календарі понеділок, 5 вересня. Розпочинає сьогодні прямоефірний день програма «Громадська приймальня». Зранку на телеканалі «Київ» була профілактика, але зараз наголошую, що це саме прямий ефір, тому вже за кілька хвилин ми будемо чекати всіх ваших дзвінків до нашої студії. Наразі до вашої уваги головні тези, які будемо висвітлювати сьогодні. Модні тенденції осіннього гардеробу обговоримо зі стилістом у корисних порадах. Про проблеми Печерського району поспілкуємось у депутатській приймальні з депутатом Київради від фракції «Єдність» Аллою Шлапак. А розпочинаємо сьогодні з порад лікаря. Жовча кам'яна хвороба, правила харчування та методи лікування. Саме на таку тему будемо говорити вже за мить. Отже, кандидат медичних наук, завідуючий грічним відділенням номер 1 Київської міської клінічної лікарні номер 15, заслужений лікар України пан Віталій Яценцюк сьогодні буде нас консультувати на тему жовчо-кам'яної хвороби. Отже, пан Віталій, я надзвичайно рада вас вітати в нашій студії і одразу запрошую всіх глядачів. Жовчо-кам'яна хвороба – тема нашої сьогоднішньої розмови, тому прошу 223-0971 долучайтеся, будь ласка, вже до нас. Ми готові почути всі ваші запитання. Отже, пане Віталію, будемо сьогодні дійсно розповідати повністю от весь комплекс, який можна проговорити про жовчо-кам'яну хворобу. І розпочнемо з найпростішого питання. Що ж це, власне, за хвороба? Що відбувається під час неї в організмі? Прошу. Жовчо-кам'яна хвороба – це захворювання, яке супроводжується розладом у синтезі та циркуляції жовчі, яке обумовлене порушенням обміну холестеріну та білірубіну, в результаті чого утворюється камені або конкременти у жовчному міхру та в жовчевиводящих протоках. Так. Це одним таким, от будемо говорити, тезисом, те, що спричинює це. Які причини основні є? Основні причини, дуже багато причин, які спонукають до виникнення. Це, перше всього, в цьому відіграє роль також і, перше всього, це пол. Чи стать, вірніше, стать. Чи в цьому відіграє наслідковий фактор. В цьому відіграє велику роль також супутні патології, які є, наприклад, цукровий діабет. В цьому відіграє роль також порушення або захворювання початкових відділів тонкої кишки, які спричиняють до порушення синтезу жовчних кислот, щось сприймається. Також порушення, основне, це аліментарний фактор, тобто фактор харчування. Порушене харчування – це харчування досить жирною їжею, не регулярне харчування, певні періоди у голоданні, яке супроводжує до застою жовчі. Це ті всі фактори, які приводять до виникнення, до порушення обміну речовин. Також це захворювання ендокринної системи, зокрема щитовидної залози. Це все приводить до порушення синтезу та обміну холестеріну і білірубіну, а порушується синтез і циркуляція жовчі і спричинює виникнення жовчокам'яної хвороби. Це все проходить на певній мірі, там виділяються певні стадії жовчокам'яної хвороби. На першій стадії це така фізико-хімічна стадія, коли проходить взагалі зміни тільки проходять у складі жовчі. Міняється склад, діагностувати це в цьому періоді, у цій стадії, першій стадії, стадії фізико-хімічних порушень немає можливості, тільки можна за що дослідження, лабораторних досліджень жовчі, можна виявити ці зміни у її складі. А другий період, це вже наступає кристалізація, виникає кристалізація, на цих кристаликах виникають первопричини, яка спонукає до нарощування на цих кристалах конкрементів. Це друга стадія, так називаємо латентна стадія або скрита стадія, коли вже формуються камінці з певних невеликих кристалів, формуються камінчики. Цей період може протікати безсимптомно, не проявляти себе, але вже наявність латентний період, вже в латентному періоді, вже коли йде, будемо так говорити, зародження конкрементів, в цьому періоді вже, будемо так говорити, камінці вже є, але вони не проявляють себе, ще немає симптомів ніякого захворювання. Це може бути тільки виявлено під час, будемо так говорити, профілактичних оглядів в ультразвуковому, під час діагностичних обстежень можуть виявити ці латентний період, можуть виявити конкременти. І третя стадія – це вже стадія маніфестації, це стадія клінічних проявів, коли вже є певна, появляється клінічна картина, це тяжість в правому підреберті, це диспепсичні розлади, певно. І це вже дає зосередження, якби насторожує пацієнта, який намагається піти до лікаря і, будемо так говорити, задавши скарги, лікар направляє на певне обстеження, розпочинається обстеження, безумовно, найдоступніше, наймалоінвазивніше, це ультразвукове дослідження, яке
майже у 97% дає можливість виявити конкременти жовчного міхура. Або навіть осадок певний, коли ще не конкременти, а от замазка там і слаж знаходиться в жовчному міхурі, це так, будемо так говорити, густа, дуже згустівся жовч, яка вже порушена, будемо так говорити, є предпосилка до формування камінців, і це насторожує, дає можливість виявити ці вже конкременти. Тобто я правильно розумію, що, власне, до третьої стадії людина не може навіть самостійно ніяк... Так, третя стадія – це стадія клінічних проявів, коли в такому, до третьої стадії людина може навіть не догадуватися, що в неї є перспектива мати камінці в жовчному міхурі або в жовчоводящих протоках. Але можуть бути якісь ознаки в організмі, які можуть, ну, хоча б якимось чином наштовхувати на... Ну, в певній мірі, якщо на ранніх стадіях, можливо, от коли це вже на цих стадіях, коли формується, це вже є порушений певний обмін, будемо так говорити, у людині порушений обмін того самого холестерину, білірубіну. Можливо, це може проявлятися також, не тільки проявляється в тому, що формується камінці в жовчному міхурі, в жовчних протоках, а це може також супроводжувати певними пігментними, наявністю певних пігментних п'ятин на обличчі. Найбільш, взагалі, найбільш реагує це кожний по крові, який реагує на порушений обмін у печінки. І, безумовно, в певній мірі, зокрема, молоді жінки, які дуже стежить за собою. Вони звертаються до дерматолога, до косметолога, і в першу чергу косметолог і дерматолог пропонує пройти ультразвукове обстеження. Тобто, як первопричина, це функція печінки, як вона, будемо так говорити, на ультразвуковому дослідженні виглядить. І так само, що робиться в жовчному міхурі, наскільки він там є, в ньому зміни, може, якісь анатомічні особливості жовчного міхура, полушений відток. Тобто, навіть у стадії фізико-хімічних порушень, і навіть коли в певній мірі є порушення функції печінки, то це проявляється в першу чергу на шкірі. І, безумовно, це спонукає до звернення до лікаря і в певній мірі, потім додається біохімічні обстеження, тобто це на тих ранніх стадіях, коли ще немає формування конкрементів. Ну, вже порушена функція печінки, дається наші лабораторні обстеження, які можуть показати трошки, наприклад, підвищення зміни лабораторних даних, і ультразвукове обстеження може показати, що це застійний жовчний пузир, що в ньому є, там, наприклад, формується слаж, погано порожняється, там перетяжки в певній мірі є. Тобто вже предпосилки може сказати, що у перспективі потрібен постійний моніторинг жовчного міхура і жовчоводящих шляхів, що може велика вірогідність є утворення конкрементів. Так. От ми зараз поговоримо про це, скільки часу взагалі від однієї стадії до іншої проходить. Але я хочу запросити наших глядачів до розмови. Прошу, шановні глядачі, ми говоримо сьогодні про жовчокам'яну хворобу. Наголошую, що це саме прямий ефір. Ми чекаємо ваших телефонних дзвінків і запитань на цю тему. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої розмови. Вже чекаємо всіх ваших дзвінків. Ще раз нагадаю номер телефону 223-0971. Отже, пане Віталію, скільки часу проходить від однієї стадії до іншої? Ну, будемо так говорити, період фізико-хімічний, наприклад, зміни, які наступають, цей період може бути на певному протязі, в залежності від тих компенсаторних можливостей самої печінки, самого організму. В певній мірі при зміні, будемо так говорити, способу життя, тобто це активний спосіб життя, це постійно оздоровчі напрямки, харчування правильне, тобто харчування наскільки дієтичне, наскільки повинно бути, в певній мірі регулярне харчування, безумовно, щоб поменше, будемо так говорити, фастфудів. В такій мірі, наприклад, на цій стадії навіть можна, будемо так говорити, змінити той прогрес і спрогнозувати те, що, наприклад, цими мірами можна запобігти переходу в другу і третю стадію, тобто стадію латентної, стадію клінічних проявів. Так. Коли вже наступає, безумовно, стадія друга, це латентна або скрита, коли вже формується, теж в певній мірі, якщо це мілкі конкременти, також на цій стадії ще є можливість, наприклад, коли формуються ці кристали і з'являється слаж, тобто як замазка в жовчному міхурі, то ще є можливість також певними мірами, там, будемо так говорити, обійтися дієтою в першу чергу, санкоротне лікування, наприклад, там, ми знаємо, чому йдуть на санкоротне лікування, там і призначають воду, тобто це фактор жовчогонний, наприклад, фактор активності, способу життя, тобто спорт, правильне харчування, на цій мірі також, на певній мірі, на ранній стадії, будемо так говорити, на першому етапі другої стадії, теж ще можна, наприклад, там запобігти і очистити, продренувати цей жовчний міхур, коли ще немає змін ні в жовчному міхурі, ні в протоках, і не змінений той сосочок, який відкривається 12 пали кишки, коли ще може витекти ця густа жовч, і в певній мірі на цій стадії, наприклад, є у нас оздоровчі центри, які займаються, наприклад, там
корекцію ваги, очищенням організму, якраз іти направлено, що вони на дренування, на дренування печінки, на дренування вже щоботнячих ягідів, на дренування жовчного міхура. Це сліпі знудування, певний мірі там передбачається харчування, певна дієта, нагрузки фізичні і проводять сліпі знудування. З допомогою, там, наприклад, деякі здоровчі центри використовують для цього оливкове масло і лимонний сок, наприклад, там. Ну, це в певній мірі, коли от іменно замазка, коли ще немає, наприклад, камінців, які можуть рухатись і спричинити певні ускладнення, які можуть бути, будемо так говорити, потребувати невідкладного хірургічного лікування. Я тому, так розумію, що всього цього вже недостатньо, коли є третя стадія. Коли третя стадія, да, і навіть друга стадія, коли вже є навіть мілкі конкременти, коли є вже конкременти явно видно на ультрасовковому дослідженні, то тим вже зондування може привести до певних ускладнень, тобто можуть піти навіть мілкі камінці діаметром навіть до 0,3-0,5, може проскочити у дуоденальному сосочку, а може не проскочити, може закупорити, а навіть в певній мірі проходячи і травмуючи дуоденальний сосочок, цей фатеров сосочок, може визвати так називаючий запалення сосочка, яке приводить до стенозування його склерозу, стенозування, і в певній мірі навіть жовч камінці можуть повиходити, але як результат того може привести до, знову таки, до порушення відтоку жовчі, жовчевиділяючих шляхів із холедуха, із жовчного міхура, і це в певній мірі буде приводити знову ж таки до утворення, до того застою, який я говорив в началі, спочатку нашої розмови, що порушений циркуляція жовчі і приводить до того, що знову ж таки в холедуху тому можуть утворюватися камінці, ще плюс до того закупорити. Ну і саме грізне ускладнення це спричинить може до того, що виникне механічна жовчаниця. Тобто фактор іменно, це я не говорю, що ще поки за конкрементами, говорю, що травмування сосочка, коли при дренуванні жовчевиділяючих шляхів може наступити травмування і виникнуть стенозуючі папіліти, який приводить до виникнення знову-таки порушення відтоку жовчі, і в певній мірі на певному етапі наступає механічна жовчяниця. Так, от я хочу тут у вас зауважити. Ти правильно розумієш, що усі ось ці профілактичні, можна сказати, методи, такі як там дієта, що на другій стадії, вони також можуть бути і санаторне лікування. Вони також можуть бути застосовані лише за призначенням лікаря, тому що можна і нашкодити безумовно. Іншим чином. В першу чергу, коли людина відчуває якісь безумовно диспептичні розлади, якісь тяжість в правому підреберні, безумовно, треба звернутися в першу чергу до лікаря, до лікаря, гастроентеролога, до терапевта, який буде рекомендувати провести ті необхідні обстеження. Це саме перше, саме доступне, це ультразвукове обстеження, це фіброгастрододеноскопія, яка виключить десь можливість. Тобто ці всі диспептичні прояви можуть проявлятися там і хронічним гастритом, можуть проявлятися якимись ерозіями шлунку, ідуваних стипалих кишки або тими самими виразкова хвороба. Тому виключить, підтвердить дійсно на цих обстеженнях, виявить, в якому стані перебуває жовчно-водячі шляхи. Так. Доповнюється це лабораторними обстеженнями. І в такому випадку лікар дивиться, що є порушення відтоку жовчу, є дискінезія жовчного міхура, є, будемо так говорити, застой жовчі, є, навіть ще камінців немає, це будемо так говорити про першу-другу, переход першої-другої стадії фізико-хімічних порушень і латентна на ранньому етапі. Це лікар пропонує пройти або лікування, будемо так говорити, в домашніх умовах амбулаторно, це із дієтою, це певне зондування сліпі. Це можна в домашніх умовах все робити. Це можна в домашніх умовах. Ну і безумовно, на сьогоднішній день у нас дуже багато є таких санітарно-курортних центрів, де по профілю, наприклад, там захворювання печінки, жовчевиділяючих шляхів, туди також приїжджають, там також проводяться додаткові обстеження, ще дивляться. І безумовно, на сьогоднішній день використовується той весь арсенал, щоб провести до нормалізації, в першу чергу, обміну цього холестерину, білірубіну, до нормалізації функцій жовчного міхура, який, можливо, там атонічний. Це доповнюється певним, будемо так говорити, фіз-процедурами. Електропроцедури і скільки активність. Часу на це потрібно? Скільки часу буде достатньо? Для того, щоб підготуватися до санкурортного лікування чи санкурортного лікування? Саме лікування. Ну, достатньо в нас прекрасні, будемо так говорити, в минулому були, коли навіть хворим, які знаходилися і в астматичних відділеннях, і в хірургічних, пропонувала санкурортна путівка, то вона передбачала три неділі. Три неділі санкурортне лікування – це якраз от іменно той термін, який дає нормально, будемо так говорити, провести, будемо так говорити, очистку організму, провести, стабілізувати обмін речовин і, я правильно розумію, що навіть якщо вже повністю санаторне лікування пройдено і вже людина притримується дієти, а знаходження на ось цій першій-другій стадії вже говорить про те, що вона має притримуватися цієї дієти постійно до кінця свого життя? Безумовно. Будемо так говорити. Та, на певній мірі, цей етап
дає людині поглянути в минуле. Тобто, що спричинило до цього порушення, який був спосіб життя, яке було харчування, як будемо так говорити, як піддержувався харчування і які проміжки між харчуванням були. Чи не були таких проміжутків, що тільки так, сухоїдіння, наприклад, там, без цієї. Тому, або певний період, наприклад, голодання, то людина дуже, ну, коли попала на прийом до лікаря, коли лікар рекомендує, і особливо на санкоротному лікуванні, пропонують змінити спосіб життя, харчуватися правильно, що харчуватися, як харчуватися, який спосіб життя вести, що можна, що не можна харчуватися, які фізичні навантаження давати. От, і це все, якби, людина переглядає на ці стадії, переглядає своє минуле, і можна дійсно змінити той обмін, який спричинив до того, що появилася перша, друга стадія. Так, але ж головне, знаєте, щоб усвідомість прийшла дійсно, ось це розуміння того, що це треба дійсно слід змінювати. Дякую, у нас є телефонний дзвінок, до вас запитання. Добрий день, ми слухаємо вас в ефірі. Добрий день. Скажіть, добрий день. Пожалуйста, от уже більше, ніж полгода у мене удалили жовчний пузырь. Вы мне скажите, что можно уже диету потихоньку прекращать принимать, разные блюда вводить? И как нагрузки можно уже больше поднимать? Вот мне, допустим, делали лапароскопию. Все, так. Спасибо. Дякую за запитання. Дякую за запитання. Ну, я хочу, от дуже хороше запитання в плані тому, що як себе вести, як запобігти. Я хочу акцентувати увагу на тому, що, ну, на велику жаль, видалення жовчного міхуря такою малоінвазивною методикою, як лапароскопічна холециститектомія, не запобігає в подальшому, наприклад, виникненню. Тобто, я в початку нашої розмови сказав, що це порушення синтезу і циркуляції жовчі, яке б умовлене. От іменно видалення жовчного міхуря не приводить до покращення синтезу і циркуляції жовчі, до зміни. Тому я просто хочу сказати, що обов'язково, коли вже наступило таке, будемо говорити, покази для виконання холециститектомії, в такому випадку, після холециститектомії лікарі всі дощі пропонують, тобто, знову-таки, про те, що ми говорили, безумовно, бажано поїхати, якщо є можливість, на санкуротне лікування, це поїхати в наш західний регіон, де є прекрасна вода, от, де є можливість також провести лікування, щоб змінити той порушений обмін, який вже наступив. Чому це треба звернути увагу? Тому що сама причина не пішла. Тобто, так само може у жовчоводячих шляхах і так само у жовчному протоку може появитися, утворюватись камінці. Тому на запитання відповідаю. Подальшому, що видалили жовчні пузири, що не видалили жовчний міхур, все рівно треба придержуватися зміни тої харчування, притримуватися тої активного способу життя, змінити ті, будемо так говорити, регулярне харчування повинно бути. Якщо людина не має надлишкової ваги, там от говорять, там після 6-ї години не потрібно їсти. Наоборот, наприклад, при правильному харчуванні, то, наприклад, там за пару годин до сну не треба харчуватися, але повинно постійно дренування жовчного міхура. Дренування жовчного міхура наступає, коли запускається механізм, будемо говорити, механізм травлення, поступає комок в порожнину рота, потім в шлунок, і вже починає працювати вся система, яка в цьому часті. Це і жовчний міхур, це працюють всі залози, це печінка, працює печінкова залоза, готується до того сприймати цей комок, який попадає у шлунок. Тому вже починає підготовитися жовч, виділяється з поступленням 12 палив, виділяється жовч. Тому потрібно за 2 години до сну не приїдати нічого, але певний кутось, тобто проміжутки між прийомами їжі, певно, от той сон, який у нас там показаний, здоровий сон там із 23-ї, 22-ї години до 6-ї години, ну, в цих проміжутках, безумовно, приймати. А так, то взагалі треба от харчуватися регулярно. Що всі ці ваші поради, вони стосуються не конкретно навіть нашого от наразі додзвонювача, а це загалом профілактичні поради? Загалом, так, нашим додзвонювачам, от з фізичних навантажень, навіть на запитання адресно хочу відповісти, тому в подальшому, безумовно, притримуватися, будемо так говорити, правильного харчування. Я не можу сказати дієти, але правильне харчування. Це продукти, які, безумовно, напевно, сказали при виписці пацієнтові, умовили, що це не повинно бути жирної, жареної їжі, фастфуди, все відпадає, все решта, ну, зокрема, ми, можливо, поговоримо подальшому. Тобто, режим харчування, дієта, повинно притримуватися все ваше життя, тому що те порушення обміну, яке наступило, треба його, будемо так говорити, коригувати, запобігати до утворення нових камінців, які можуть виникнути, я говорив, у жовчних протоках, у жовчному протоку.
і з фізичних навантажень, ну, на велику жаль, навіть ті проколи, які робили вас невеликого діаметру, вони і бажано оберігатися фізичне навантаження. Тобто профілактика навіть лапароскопічна не запобігає. Дуже часто виникає, так сказати, торакальні грижі. Тобто в місці постановки порта, де ставився порт, там порти – це проколи, куди вводиться порт, через який заходиться в черевну порожнину, ставляться відеокамера і маніпулятори, які ставляться. Тому в тому місці може виникнути дуже велика кількість, на велику жаль, дуже великий відсоток після лапароскопічних холециститомій виникає торакальні, так називаємо, грижі. Тобто це, будемо так говорити, свого роду теж післяопераційна грижа, тільки з цього торакального отвору, із невеличкого отвору формується грижа. Тому в плані того, що там зміниться фізичне навантаження, треба поєднувати в тому, будемо так говорити, розумній мірі, щоб активний спосіб життя. Це все повинно бути плавання, це їзда на велосипеді, це їзда на лижах, будемо так говорити, на гірських. Да, тобто активний пробіжка, це все повинно бути активний спосіб життя. Ну, якісь фізичні навантаження великі, потім профілактика кашлю. Наприклад, якщо є якісь ускладнення бронхолинеєві, то треба запобігати, тому що після операції від кашлю має спровокувати той фактор, який має спровокувати виникнення грижі. Це такі спонтанні навантаження, це закріп, які бувають, наприклад. Тобто ці от фактори всі повинні бути, бо безумовно може виникнути таке ускладнення, як торакальна грижа. І на велику жаль нам приходиться із своїми пацієнтами, і пацієнти, які лікувалися в інших лікувальних закладах, приходиться звертатися, верніше, звертаються до нас для того, що от щось після оперативного втручання. Це може бути і через, ну, в самому ранньому періоді, це рік десь приблизно так, і через півроку може залежатися, тому що жовчний міхур, коли витягується, навіть з контейнером витягується в місці постановки порта, то трошки розсікається все одно. Тобто на шкірі невеликий отвори може бути, а всередині туди от іменно опорні тканини, це апоневроз, це може м'язи там розсікатися, і там маленький, він вишивається, цей отвір. Але вже тої анатомічності природні, яку нам дала природа. Вже там шити це місце, це слабе місце, де от може виникнути гріжа. Тому от фізичних, фізкультура дуже добре, а фізичне навантаження і ті профілактичні от моменти, щоб кашля не було, до цього уникати. Так, дякую дуже. Прошу, 223-0971, ще час для того, щоб ми вас почули. І наголошую, що це саме прямий ефір. Наразі ми говоримо про жовчокам'яну хворобу. Прошу, долучайтеся до нашої розмови із вашими запитаннями. Ще раз нагадаю, номер телефону 223-0971. Вже набирайте нас, ми будемо раді вас почути. Пане Віталію, давайте ми поговоримо детальніше от про третю стадію, дійсно вже жовчокам'яної хвороби. Якщо вже лікар діагностує саме ось цю стадію, яким чином тоді відбувається лікування? В третій стадії, коли вже є вже на клінічні прояви, коли є, безумовно, будемо так говорити, тоді вже пацієнт йде до лікаря. Встановлюється діагноз. Найбільше випадки, як говоримо, десь біля 97%, коли ультразвукове дослідження дає правильно поставлений діагноз. У хворого жовчокам'яна хвороба. Постановка діагноза не говорить за те, що не треба не проводити ніяких додаткових методів, що це вже, будемо говорити, причина. Тобто можуть бути невеликі конкременти, можуть бути кам'яносідіння, так називаємо, і проявами цих диспепсичних проявів може бути інша хвороба. Це може бути той же самий гастрит, може бути панкреатит. Може бути виразкова хвороба. Тому обов'язково треба дообстежитися. Тобто треба провести певну диференціальну діагностику, що це чітко є жовчокам'яна хвороба, що проявами цих симптомів, які є, що це є причина жовчокам'яна хвороба, і в тому випадку визначається тактика лікування. Ну, безумовно, які б камінці не були, малі конкременти, вони ще страшніші великих конкрементів, великі конкременти, ставиться питання про те, що форму, будемо так говорити, в плановому порядку, в перспективі рекомендується проводити оперативне лікування. Тобто в більшості випадків? В більшості випадків, так. Тобто, якщо, наприклад, якщо вже є прояви, є взагалі кам'яносіння без проявів, без, наприклад, є камінці, які не проявляються ніякими симптомами, в певній мірі, якщо це камінці великого розміру, там більше 1 сантиметр, чим вони, ці камінці, будемо так говорити, менш безпечні, тим, що немає можливості, якщо вони є в жовчному міхурі, то проток десь на 0,5 сантиметрів в діаметру максимальний десь може бути, якщо він, наприклад, там не розтягнутий, не проскакували камінці раніше, не проводились ніякі маніпуляції, коли, можливо, там... Попередньо, так. То камінці більше 1 сантиметр не можуть випасти у жовчовидящий проток в хорядах. Тому в даному випадку, якщо є
камінці такого розміру, то ставиться відносний показник для оперативного лікування. Тобто, якщо хворого нічого не симптомує, це як находка. Якщо немає диспептичних розладів, то хворому пропонується, що йому в перспективі треба здоровитися, вони себе почнуть проявляти, вони будуть. Пропонується, але це так називаємо камінносіння, яке може в певному періоді відстрочити. При нормальній дієті вони, ці камінці нікуди не зникнуть, вони будуть, але хворий може, будемо так говорити, виважитися, подуматися, що тобто, є перспектива. Да. Треба буде зробити але операцію. Коли у хворого є прояви, диспепсичні прояви, коли є явище такого, будемо так говорити, загострення, коли вже змінені стінки, на УЗІ це теж дуже чітко видно, що змінені стінки жовчного міхура, що, будемо так говорити, вже пузир не працюючий, я поки не затравлю тих ускладнень, які можуть бути з боку жовчного міхура, ну, пропонується хворому планове оперативне лікування. Так, і коли хворий поступає, да, коли хворий поступає вже в третій стадії з проявами, будемо так говорити, запального процесу гострої холецистит, коли, будемо так говорити, камінь попадає в шийку жовчного міхура, закупорює, і у хворого виникає явище гострого холециститу, у хворому під час швидкої допомоги, вже коли поступає хворий в хірургічний стаціонар, йому пропонується, що, будь ласка, вам є покази для хірургічного лікування. Да, для оперативного лікування. І єдине тільки, що, наприклад, з приступом острого холециститу хворий проводиться певний, будемо так говорити, консервативні заходи для того, щоб хворий подумав і дав добро на оперативне лікування. Ну і бувають такі випадки, що, на жаль, думати ніколи, прямо при поступленні хворого проводиться передопераційна підготовка і, будемо так говорити, те, відношення до свого здоров'я приводить до того, що хворому треба в ургентному порядку виконувати перитонію, бо може вже наступити перитоніт. Тобто може лопнути пузир і може наступити перитоніт. Так, дякую дуже. От ще цікаво, наскільки часто такі випадки насправді трапляються, коли вже люди так доочікують. У нас є запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли удаляється жовчний пузир при наявності поліпа? От якщо поліп, допустим, є, болі немає, ну... Коли його удаляють, і, в принципі, людина живе. Дякую. Дякую за запитання. Ну, в певній мірі поліпи – це, будемо так говорити, окремий, будемо так говорити, момент. І поліпи в жовчному міхурі тактика така. Коли виявляється поліп жовчного міхура, він чітко також визначається на ультразвуковому дослідженні, навіть чіткіше деякі конкременти бувають, оті 3%, які не контрастуються, то поліпи практично у всіх випадках слизову оболочку дуже чітко видно, і лікар визначає, що є поліп. Поліп до, будемо так говорити, до 0,5, якщо це поліп виявляється як знахідка, можна спостерігати, тобто спостерігати це моніторить. Так, так. Якщо не міняється, якщо немає росту поліпа, ну, будемо так говорити, якщо це поліп там 0,2, 0,3 міліметри, можна спостерігати. Ну, якщо є дуже швидкий ріст поліпа, там, наприклад, за півроку виростає на 2 міліметри, а навіть більше буває, або за рік, наприклад, з 0,5 до сантиметра, там абсолютно всі покази для оперативного лікування, тому що поліп – це, будемо говорити, анематозне утворення, яке безумовному, на певному мірі росту може перетворитися, переродитися у злоякісне новоутворення. А тому, скільки часу спостерігається? Спостерігається, якщо не росте поліп, то можна спостерігати 2-3-5 років. Можна спостерігати. Тобто він не міняється, не змінюється. І невеликих розмірів 0,1-0,2 можна не порушена функція жовчного міхуря, тобто моторна функція зберігається, хороше випорожнення пузиря опорожняється, наприклад, там проводиться певний після того, як повний жовчний міхур, і, наприклад, дається там певні жовчогонні препарати, перевіряється, опорожняється, не порушені моторика. Пузиря, то в такому випадку можна спостерігати. Якщо є, наприклад, там, той, що він рядом біля шийки закриває, порушує відтік, в такому випадку, безумовно, навіть він без росту показано його видалення, тому що він в певній мірі порушує це, що я говорив, виділення жовчі у жовчного міхура. От. Тому, якби підсумково, якщо швидкий рост проходить, швидко треба оперуватися. Якщо збільшується в розмірах, також показано оперативне лікування. Ну, і якщо невеликих розмірів, маленьких, 0,2, не росте нічого, можна моніторити на протязі 2-3-5 років. Так, дякую дуже. Швиденько слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я хочу задати вам таке питання. У мене сина, йому 33 роки, зараз його визначили гемангіома печінки, і загін жовчника в нього вроджений. Відповідно, в нього погано відходить жовч. І він зараз весь час приймає тріалохол, щоб якось
значить, відток жовчий йшов. Яке нам лікування і до кого це можна звернутися? Дуже дякуємо вам. Прошу. Будь ласка, на першу чергу, безумовно, я хочу сказати, що у вашому випадку обов'язково треба звернутися до гастроентеролога і до хірургів. Обов'язково звернутися і визначитися. Безумовно, є гемангіома, це дійсно, будемо так говорити, утворення печінці, яке потребує також моніторингу, дивитися. Угу. І, в принципі, в подальшому, якщо вона росте, гемангіома збільшується, то треба робити також ще для цього показ для оперативного лікування. Якщо жовчний міхур, порушений відток жовчі, якщо є, будемо так говорити, нема камінців, але дискінезія жовчного міхуря, коли у тому випадку, коли от, немає правильного випорожнення, коли спазмований шийка жовчного міхура, вірніше проток, не виділяється жовч. І ці прояви бувають в такій мірі, що без камінців, наскільки виражені симптоми, болючість, тяжкість, не можна харчуватися, на певній мірі це все приводить до дискомфорту життя, в такому випадку ставляться покази, тобто без каменний холецистит, дискінезія жовчного міхура, mm-hmm. яка потребує хірургічного лікування. Також видалення жовчного міхура, тому що це приводить до, будемо говорити, до певних... У більшості випадків. Якщо да, треба робити холецистектомію по показам, абсолютним показам. Якщо людина без камінців відчуває отакі от моменти, і в багатьох випадках навіть таке буває, що коли порушений, коли бувають неконтрастні камінці, mm-hmm. які дійсно при... або там оказується замазка, або там є мілкі конкременти, які не показували з'їзд. 3%, ті, які я говорив, що 97, які можуть не показувати. Для цього є певні обстеження, які там доповнюють уже. Так, пане Віталію, я вам дуже дякую. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас і з вашої консультації. Я нагадаю, що про жовчокам'яну хворобу нам сьогодні розповідав кандидат медичних наук, завідуючий хірургічним відділенням номер 1 Київської міської клінічної лікарні номер 15, заслужений лікар України пан Віталій Яценцюк. Ставимо крапку на цьому порадах лікаря і йдемо далі до корисних порад про модні тенденції цієї осені. Ми з вами поговоримо вже за кілька хвилин, тому залишайтеся з нами.